трамвайчик. Тут их два спарених трамвайчики. Вот тут далі люди чекають на посадку. Вони тут. А, там ще є. А, на... там ще один є на посадці. Отак, є. І отак люди сідають. І поїхали. І поїхав трамвайчик. О, як цікаво. Оу. І тепер буде заїжджати і його розвернуть. Зараз зніму, як розвертається. А, дуже просто. Він легкий і отак от. Пішов. А, вони по одному. То не спарені, то вони стоять на черзі. Зараз поїдуть. Мабуть, обід був. І просто запасні. Отак розвертають їх. От. Круто. Оп. Таврий і поїхав, і штовхають далі. А це черга. А це черга така людей. Аж сюди. Черга людей. Тут закінчується. Оп. Спочатку наліво, каже. Go around. Okay, so we are going to make space, okay? So you all want to stand? Okay, well, then we're going to get people to sit down. Витаючи, всі будуть стоять, вони всі хочуть стоять. Дайте. Значить, проблема, всі хочуть стоять, ніхто не хоче сидіти. Ну, звичайно, ніхто не хоче сидіти. Шутка. Ні. Да, старички будуть сидіти, а молоді будуть стояти. Ну, ось так. Тут важко ж їх розсадити ще. Ще ніхто не знає, хто куди хоче сидіти. Ще одного можна ззаді поставити, стоять. Ну, а черга будуть? Так, да, черга ж, бачиш, по кругу. Так, по кругу. Трохи зменшилось, бо зайшло ж чоловік 30, зайшло, так? Да? І жінок. Це подружки зайшли, щоб зробитися, приїхати. Ну, так. Да. Ну, ось так. Це теж буде відео окремо, мабуть. $8. $8 з людини? Ну, це небагато. Ну, let's go. А ззаді ніхто не захотів сідати, слухай. А, ні, ще заходять. Каже, давай заходь. Всі хочуть спереді. Ніхто не хоче за вікном. Бачиш, там пусто. Каже, заходьте. Оу. А, тепер білети. Так, це довго, пішли в Starbucks. Поки він їх всіх провірить білети.
А вот і Тома. Поїхали. Пішли. Все. Хай він тут обілечує, а ми пішли, поп'ємо каву в Старбаксі.